Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про санепідситуацію щодо харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас. Вітаю вас. Яка нині ситуація з харчовими отруєннями та гострими кишковими інфекціями по області, зважаючи на літню спеку, ситуацію з Каховською ГЕС, чи є випадки захворювань і епідоскладнення? Поки що ситуація контрольована, і статистика є такою подібною, як і в минулому році. Але уже в поточному році зареєстровано 3 випадки отруєння дикорослими грибами, також 2 випадки ботулізму, один з яких летальний, 1 випадок гострої кишкової інфекції і такий резонансний випадок – це спалах сальмонельозу, коли постраждало 13 людей, у тому числі 5 дітей. Випадок гострої кишкової інфекції у дитячому організованому колективі, коли постраждало 4 дітей. І ось нещодавно також такий резонансний випадок стався. Це спалах гострої кишкової інфекції, коли постраждало 5 людей через вживання такої готової страви, як шаурма, придбаної у закладі громадського харчування. Тобто, це в Дніпрі чи в регіоні? Це сталося в місті Дніпрі. Люди протягом декількох днів звернулися до інфекційної лікарні з симптомами, з різними такими симптомами розладу роботи шлунково-кишкового тракту. І всі у результаті епід-анамнезу так повідомили про те, що вони споживали саме шаурму, придбану в одному і тому ж самому місці. І Держпродспоживслужбою проведено епідеміологічне розслідування та інспектування цього закладу, на який вказали так постраждалі. Проведено лабораторно-інструментальні дослідження факторів навколишнього середовища, досліджено персонал, в результаті чого виявлено, що в даному закладі було дуже багато висіяно умовно-патогенних і патогенних бактерій, які були висіяні не лише на інвентарю, який використовувався для приготування страв, але і в самих продуктах харчування, які використовували для приготування даної страви шаурма. Крім того, було виявлено ряд порушень у сфері санітарного законодавства, у сфері безпечності якості харчових продуктів. Було вилучено недоброякісні продукти харчування, які могли стати причиною захворювання людей, так і надалі ці продукти харчування були виявлені без будь-яких супровідних документів. Суб'єкт господарювання не мав взагалі державної реєстрації його потужності і ряд багато інших санітарно-гігієнічних таких порушень і протиепідемічних, тобто заходів протиепідемічні, які повинні були виконуватись, вони належним чином не виконувались. І всі ці порушення і недотримання вимог чинного законодавства у сфері безпечності якості харчових продуктів, вони сприяли саме поширенню інфекції, так, недотримання особистої гігієни, тобто відсутні були умови для дотримання особистої гігієни персоналу. Таким чином, сталося такий спалах, так. І після проведення епідеміологічного розслідування та інспектування Держпродспоживслужбою було вилучено з реалізації ту продукцію, яка не мала супровідних документів, і вона є непридатною, звісно, вже ж для споживання людиною. І цей заклад було винесено рішення про тимчасове припинення роботи такого закладу. Наразі цей заклад не працює. Винесено припис із заходами щодо усунення порушень і із заходами таким протиепідемічного характеру, які повинен виконати заклад громадського харчування. Встановлено певні терміни. Уже буде проведена тоді, коли сплинуть ці терміни, повторна перевірка і буде визначено, чи може надалі працювати цей заклад чи ні. Чи невідомо, скільки до цього працював цей заклад і скільки ще міг отруїти людей?
невідомо, але ризики такі дуже надто високі, тому що, я ж говорю, навіть те, що вилучено було з обігу, з асортименту продукції, яка використовувалася для приготування шаурми, це більш ніж 91 кілограм сировини і продуктів харчування. Зауважу, що надто в літній період дуже небезпечно споживати таку страву, як шаурма. Вона є багатокомпонентною, вона не проходить належної термічної обробки. Вона складається з таких дрібних посічених, так, посіченого м'яса, там, так далі, овочів, різні такі компоненти, які, якщо навіть не дотримуються там температурні умови зберігання продуктів, якщо немає належних умов для приготування цих страв, то, звісно, ця страва може нести небезпеку. І, тобто мікробне забруднення, так, яке є в цій страві, воно небезпечне для людей. Звісно. Пані Маргарита, ви сказали ще про сальмонельозу, 13 випадків. Де саме, з яких це продуктів харчування? Спалах сальмонельозу, коли постраждало 13 осіб, у тому числі 5 дітей, стався в місті Кам'янському на початку літа, так, під час вживання страви такої на винос, як суші. Люди також протягом декількох днів поскаржилися на розлади роботи шлунково-кишкового тракту і потрапили до інфекційного відділення місцевої лікарні. Так. В тому випадку також було проведено епідрозслідування і лабораторно-інструментальне дослідження. Держпродспоживслужбою було винесено рішення про закриття такого закладу тимчасового, так, припинення його діяльності, допоки не буде усунено виявлені порушення, які сприяли такому спалаху інфекції, і проведенню відповідних протиепідемічних заходів для того, щоб локалізувати, не допустити це інфекційне захворювання надалі. Тобто тоді це чітко було виявлено, що це сальмонельоз. У випадку шаурми, там взагалі, коли за результатами лабораторних досліджень, там взагалі таке було бактеріальне забруднення, як я говорила, і на і в їжі, і в продуктах харчування, і на поверхнях, тих робочих поверхнях, де здійснювалося приготування їжі, що там були взагалі різні бактерії. І умовно патогенні, і патогенні, тобто, а їх накопичення, так, чим більше їх потрапляє до людського організму, тим більше може це викликати, так, інфекційне захворювання. Тобто казати про якесь конкретне інфекційне захворювання, це взагалі гостра кишкова інфекція після вживання такої страви, як шаурма, виникла. Отак, от шаурма, суші, в принципі, так, наші щоденні, буденні такі страви, які люди споживають щодня і можуть виклик. А як ми можемо себе застережити? Чи можемо ми з якоюсь інформацією десь ознайомитись тих самих, де споживаємо цю їжу? По-перше, перш ніж придбати ту чи іншу страву, так, ви можете ознайомитися з куточком споживача. У кожного суб'єкта господарювання такий куточок споживача має бути, в якому є вся інформація і дозвільні документи на його діяльність. Так. Потім ви можете запросити на продукти харчування супровідні документи, які підтверджують походження, безпеку і якість такого продукту. І якщо у вас і виникають будь-які підозри, скарги, чи ви виявляєте під час тої чи іншої діяльності суб'єкта господарювання порушення в частині санітарно-гігієнічних вимог, в частині безпечності якості харчових продуктів, ви завжди можете звернутися зі скаргою, з письмовою скаргою до головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області, яке знаходиться по вулиці Філософській, 39А в місті Дніпрі. Тобто, в такому випадку, якщо виявляється під час проведення збору інформації, що суб'єкт господарювання порушує чинне законодавство, так, уже тоді Держпродспоживслужбою приймаються відповідні заходи щодо цього суб'єкта господарювання. Дякую. Пані Маргарита, також соціальними мережами продовжує ширитись паніка щодо того, якими хворобами можна заразитись під час надзвичайних ситуацій, під час воєнного стану. Які найнебезпечніші? Зауважу, що на сьогоднішній день, після катастрофа, яка сталася на Каховській ГЕС, так, Держпродспоживслужба продовжує здійснювати посилений санітарно-епідеміологічний нагляд, зокрема в тих, на тих територіях, які постраждали унаслідок надзвичайної ситуації. Це, по-перше. По-друге,
Під час надзвичайних ситуацій, під час воєнного стану важко передбачити, так, що може статися, але ймовірність того, що можуть виникнути будь-які кишкові інфекції, будь-які респіраторні інфекції, така ймовірність є. Так. Хочу застерегти, що якщо виконувати всі санітарно-епідеміологічні заходи, і в умовах сучасної медицини, скажімо так, виникнення таких спалахів холери, як говорять так в соціальних мережах, то це мало ймовірно. Але все ж необхідно дотримуватись всіх вимог для того і дотримуватись елементарних правил особистої гігієни і тих заходів, аби уникнути так будь-якого інфекційного захворювання. Тому що та ж сама холера, вона нібито звичайна кишкова інфекція, але вона небезпечна такою різкою втратою рідини, і людина протягом декількох днів може померти. Тому дотримуватись правил особистої гігієни, от елементарно, суспільної гігієни і особистої гігієни – це перші заходи. Потім хочу зазначити, що не лише Держпродспоживслужба здійснює щоденний санітарно-гігієнічний контроль, так, але і посилений контроль здійснюється Центром профілактики і контролю хвороб, які щоденно проводять лабораторно-інструментальні дослідження води питної, води відкритих водойм, факторів навколишнього середовища. Не тільки на предмет виявлення умовно-патогенної чи патогенної мікрофлори, тобто збудників кишкових інфекцій, але і такої збудника такої інфекційної хвороби, як холера. На сьогоднішній день по Дніпропетровській області випадків захворювання на холеру не виявлено. От ви говорите, щоденний моніторинг проводиться. А де люди можуть, звичайні люди, ознайомитись з цими результатами моніторингу? Будь ласка, на офіційному сайті обласного центру профілактики і контролю хвороб там є інформація щотижнева щодо моніторингу води водойм, відкритих водоймищ, факторів навколишнього середовища, радіаційного фонду. Тобто вся ця інформація є. І ще раз наголошую, необхідно користуватися саме такою перевіреною офіційною інформацією щодо спалахів, щодо ситуації санітарно-епідеміологічної взагалі. Не треба вірити соціальним мережам, фейкам і таке інше. Тобто користуватися лише перевіреною офіційною інформацією. Тут ще хочу зазначити, ми говоримо про відкриті водоймища, так наголошую, що жоден пляж по Дніпропетровській області на сьогоднішній день офіційно не відкритий. На всіх тих пляжах, які раніше працювали як офіційні, встановлені таблички щодо заборони купання. Так? Це пов'язано і з воєнним станом, і з тою ситуацією, що сталася на Каховський ГЕС, це відповідно до розпорядження так губернатора заборонено і вилов риби, і реалізацію риби із тих територій, які постраждали, п'яти так областей, і, звісно, по Дніпропетровській області. Тому кожен сам обирає, чи користуватись йому неофіційними місцями такими для купання. Чи ризикувати своїм здоров'ям чи ні? Ризикувати чи ні, і також, коли здійснюється лабораторне дослідження води відкритих водоймищ, ця інформація знову ж таки оприлюднюється. Ви можете ознайомитись, яка флора наразі під час такої спеки є у воді відкритих водоймищ Дніпропетровської області. Так. Пані Маргарито, також зараз актуальним питанням є гриби. Збирають люди, продовжують і продовжуються отруєння. Ми знаємо, що є вже такі випадки. Розкажіть, будь ласка, про це. На початку я говорила, що в поточному році по Дніпропетровській області зареєстровано 3 випадки отруєння грибами. Дякувати Богу, що люди отримали своєчасне лікування, так і виписані з одужанням з лікарень. Але зауважу, що такий стався резонансний випадок, коли 11-річна дитина самостійно через інтернет-мережу придбала сушені мухомори і отримала отруєння через їх вживання. Тобто для мене це взагалі не зрозуміло, так, дитина 11-річна, з якою метою. Ну, у нас минулі роки вже були зареєстровані випадки отруєння сушеними мухоморами, саме придбані через інтернет-мережу. Але тоді за результатами підрозслідування було встановлено, що люди придбали ті сушені мухомори з метою таких народних методів лікування онкозахворювань. Але знову ж таки вони помилкові, зауважу, і не слід користуватись такими методами.
методами, тому що мухомори, вони самі по собі є отруйними грибами, розумієте? Але тут дитина її. Тут дитина, так. Ну, для мене це не зрозуміло. В минулому році було 10 випадків отруєння дикорослими грибами. Зокрема, один випадок був летальний, це померла 8-річна дитина. Позаминулого року також померла там 9-річна дитина. Тобто, знову ж, діти. По-перше, взагалі, це гриби – це не дитяча їжа, я завжди це говорю і не втомлююсь повторювати, тому що люди не чують, незважаючи на те, що Держпродспоживслужба постійно застерігає, що не можна вживати дикорослі гриби, які ви хочете купити через інтернет-мережу, тобто невідомого походження, так, гриби. Краще споживати ті гриби, які реалізуються в стаціонарній торгівельній мережі, які мають виробниче маркування, які вирощені промисловим способом, гливи, печериць, таке інше, так? Тобто, де ви можете пересвідчити ці супровідні документи наявні, їх походження, безпека і якість, як і будь-якого продукту харчування. Так. Після ситуації з Каховкою на Дніпропетровщині посилено контроль, ви зазначили, за питним водопостачанням та щодо недопущення вилову і реалізації риби. Які заходи саме Держпродспоживслужба робить щодня? Згідно з розпорядженням голови, так, Дніпропетровської обласної держадміністрації, Держпродспоживслужба залучена до заходів щодо посилення контролю санітарно-гігієнічного, ветеринарно-санітарного контролю реалізації риби. Контролю за реалізацією риби в місцях несанкціонованої торгівлі. Тобто на базі кожної територіальної громади створено таку комісію у складі Держпродспоживслужби, Національної поліції, представників рибного господарства, органів місцевого самоврядування, які здійснюють щоденний контроль місць несанкціонованої торгівлі, тобто де може реалізовуватись риба без належних супровідних документів і таке інше. На сьогоднішній день, ще раз наголошую, реалізація риби з тих 5 територій, які постраждали внаслідок аварії на Каховській ГЕС, заборонено вилов. Будь-який вилов риби на території Дніпропетровської області також заборонений. Уже охоплено 162 адміністративні території такими перевірками щодо несанкціонованої торгівлі комісійними, так? І загалом протягом місяця, так, ми вже протягом місяця здійснюємо цей посилений контроль і нагляд за обігом риби, спеціалістами Держпродспоживслужби перевірено 109 ринків на території Дніпропетровської області. Але такі перевірки продовжують здійснюватись. Протягом місяця вже вилучено більш ніж 40 кілограм риби, яка реалізовувалась в місцях несанкціонованої торгівлі і в стаціонарних торгівельних мережах без належних документів невідомого походження. Також хочу зазначити, що спеціалістами Держпродспоживслужби стосовно так проблеми з питним водопостачанням, яке сталося в частині Криворізького району і всього Нікопольського району, так, спеціалісти Держпродспоживслужби здійснюють контроль за водорозподільчими мережами, за комунальними підприємствами, які здійснюють питне водопостачання на даних територіях і, звісно, в тих місцях, де здійснюється роздача питної води, тобто привезення, так, привізної води. В одному з випадків, тобто коли були перевірені 7 комунальних підприємств, які здійснюють розподіл води для населення, було перевірено 7 таких підприємств в Нікопольському районі, в 6 випадках були виявлені недоліки. Так, цим підприємствам надано, розроблено спільно з Держпродспоживслужбою заходи для того, аби негайно ці недоліки усунути. І недоліки, тобто вода не питна, чи вода питна з порушенням норм? Вода не відповідала так тим вимогам, які повинні пред'являтися для води питної, яка реалізується населенням. І під час здійснення пунктів роздачі води, їх було перевірено протягом місяця 29 по Нікопольському району саме, то в одному з випадків було виявлено підвищене загальне мікробне число, тобто таке мікробне забруднення в одній із діжок, яка надавала населенню, так, які приходили набирати воду з цієї діжки. Тому, знову ж таки, реалізація такої води призупинена для того, щоб провести додаткову дезінфекцію цих ємностей.
Тому така ситуація. На сьогоднішній день робота проводиться Держпродспоживслужбою. Нагадую, що контроль посилено, тому слідкуйте за офіційною інформацією органів місцевого самоврядування і контролюючих органів. Так, і не довіряємо інформаційним фейкам та вкидам. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про санепідситуацію щодо харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії була головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».